Вибух газу у житловому будинку Одеси. Рятувальники витягли з-під завалів двох людей. Одну людину госпіталізували. Унаслідок ударної хвилі постраждали і сусідні домівки. Там повилітали вікна та двері. У якому стані потерпілі, чи відома причина вибуху та хто ремонтуватиме зруйновані помешкання, дізнавалася Ольга Донська. Розкиданий рукошняк, поламані меблі та розтрощена скло на землі. Такий вигляд нині має подвір'я на молдаванці. Вон на веранді окна повилітали, вон у людей окна повилітали. Всі жили, всі спали, вже живуть по 40-50 лет. Воно бабах і все. Вибух стався у понеділок пізно ввечері в старій одноповерхівці на дві квартири. В одній мешкала літня жінка, в другій – її дочка. Їхні сусіди з будинку навпроти тільки-но повернувся додому. Я тільки зайшов домой. Благодаря Богу, 10 хвилин я б мене вже не було б здесь. І ще три несовершеннолітніх дітей, які йшли за мною сюди. Вон сусіди. Правого флігеля нету повністю. От вона повністю свалилася і взрив був ціленаправлений вон туди. У сусіда аж окна вилетіли. Рятувальники разом із волонтерами витягли з-під завалів двох людей – чоловіка та 84-річну мешканку цього будинку. За словами місцевих мешканців, чоловік намагався допомогти літній жінці, втім опинився під завалами сам. Він не назвався і відмовився від госпіталізації, а жінку відразу ж відвезли до лікарні. У неї опік обличчя та очей. За словами медиків, її стан задовільний. Дуже зручно, так, якщо можна сказати, склалися над неї конструкції, так що вона, в принципі, не постраждала. Згодом по допомогу звернулась і її дочка. Нині вона перебуває в шоковому стані. Я не знаю, куди мені йти. У мене ні карточок, ні денег, нічого у мене немає. От нічого. От мене оділи люди, во що змогли. Де проживала дочка? Там деформація кровлі, перекриття і частично пол. Ми чекаємо заключення криміналістів і експертів. Тільки після цього ми будемо розуміти, наскільки складно буде відновити, і потрібно буде ли відновлювати ці квартири. У сусідніх будинках, які також постраждали від вибуху, вже почали встановлювати вікна та двері. Деяких мешканців тимчасово відселили. Зняли повністю всі розміри оконних рам і дверей для того, щоб в кратчайші сроки відновити ці дві квартири. Квартира напротив, там проживала жінка з трьома дітьми, одразу ж її теж евакуювали на час проведення всіх ремонтних робіт. За словами рятувальників, у квартирі літньої жінки вибухнув газ. Однак сусіди кажуть, запаху не чули. Була зруйнована конструкція одноповерхового житлового будинку. Внаслідок вибуху газу без послідуючого горіння. То, що ні газом не воняло, нічого, це точно. Причину з'ясовуватимуть експерти. Водночас за фактом вибуху правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил пожежної безпеки. Ольга Донська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.